Аварія у Києві паралізувала рух на проспекті Лобановського. Все трапилося просто перед світлофором. На блимаючий жовтий перед Севастопольською площею усі водії почали гальмувати. Одним з учасників руху був кермувальник «Чорної Волги». Втім, він чомусь втратив контроль над машиною і її занесло. Спочатку «Волгу» відкинуло на «Рено». На цьому автомобіль не зупинився. Ще він зачепив «Деоланус», який проїжджав у сусідній смузі. Після кількох зіткнень з автомобілями «Волга» завмерла посеред дороги та, як наслідок, паралізувала рух.